12 березня, приблизно о 9:30, я був біля заводу «Кроноспан», знімав сюжет по екології міста і фотографував сам завод. На територію заводу я не заходив, фотографував біля забору, вже збирався йти назад додому, як до мене вийшов невідомий чоловік, почав щось вигукувати, що я там роблю, що знімаю. Він своє прізвище не називав. Ну, тоді я достав своє посвідчення журналіста інтернет-видання «Бух». Я, до речі, назвався, хто я. Але він сказав, ну і що? Тобто, і далі почалась шарпанина, тобто, були удари мені по рукам. Він далі заважав знімати, і я повторюю, що це було не на території заводу. Тоді підійшов ще до нього хтось. Ну, на відео вже потім стає зрозуміло, що це, напевно, був якийсь водій. Також він там не представлявся, а вживав нецензурну лайку, почав ображати, запропонував тому забрати камеру. Коли їх було вже двоє, тоді ну, реально ставало трохи так страшно. І я викликав наряд міліції. Коли я їм повідомив, що наряд міліції зараз буде, вони лишили мене спокій. Ну, можна так сказати. Тобто міліція записала дані того чоловіка, який до мене приходив. Він виявився охоронцем заводу «Кроноспан» і записали його дані. Така, що, власне, коментувати немає, що все видно на відео. То хочу зазначити, до речі, що це вже територія «Кроноспану», а не яка, не, знаєте, територія якась громадська. А, власне, він заїхав на територію «Кроноспану», де там і вже переїхав навіть стоянку. Єдине, що вам можу сказати, інцидент стався в межах території «Кроноспану», і «Кроноспан» коментарів давати щодо цього не буде. Всі можуть зробити висновки самі. Значить, проведеною перевіркою показаного факту було поповнено вказаного висновника, окрім якому указати 75-го року народження мешканиці Любовицького району підприємства. На даний час працівниками служби дільничного структурів міліції на вказану особу складено адміністративний протокол за обміком статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме дрібне хуліганство. Оскільки громадина виявляється журналістом, будемо так казати, не працює в засобі масової інформації, а працює в засобі масової комунікації. Кримінальне провадження за даним фактом не відкривалося. Також останній теж у своїй власноручній заяві не побажали відкриття кримінального провадження за даним фактом.